У місті триває благодійна акція «Бандеролька дружби». Її на початку лютого започаткували працівники ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Акція є безстроковою та має на меті допомогти дітям з малозабезпечених сімей або дитячих будинків. Наразі до проекту долучилося 5 шкіл міста. Одні із перших подарунки підготували учні ліцею номер 17. Перші дні якось і не дуже активно діти брали участь. Ну так обережненько, спочатку молодші дітки, 5-6 клас, а потім другий, третій, четвертий день діти масово почали прямо у мене в кабінеті на столі складати подарунки, заклеювати, докладати, ще доносити, відклеювати коробочку, знову вкладати. Мені дуже приємно відзначити, що наші школярі з теплом своїх сердець складають бандерольки дружби і адресують їх діткам, які перебувають у складних життєвих обставинах. П'ятикласниця Христина Фінагеєва збирала речі для дівчинки 10 років. Христина не знає, кому дістанеться подарунок, але впевнена, що вміст бандерольки має потішити дитину. Мені самі 10 років, і я знаю, що покласти. Можливо, в нас з нею однакові хобі. Складала я її десь один день, думала, як це все гарно упакувати. Купила блокноти, олівці, щоб дитина мала чим зайнятися, коли їй буде сумно. Ще поклала плюшевого їжачка. А Анна Бондарчук та Анастасія Лукаш підготували бандерольку для молодших дівчаток. У мене була одежа, яка на мене вже була мала, але вона її ще треба можна було б носити, і тому я дала цій дівчинці. Я її збирала один день з мамою. Ми хотіли зробити приємне дівчинці, щоб вона рада була цьому подарунку. Я туди поклала плюшевого ведмедика, набор, щоб зробити макраме браслети, листівку до дівчинки. Я вважаю, що в нашій сім'ї це стане традицією, бо моя молодша сестричка також це збирала. Слава Миколаївна, ми зібрали, а ви от уже беріть і даруйте. Дуже вам дякуємо, що ви долучились до цієї акції. Всі ваші подаруночки будуть передані діткам, які перебувають в складних життєвих обставинах. Невдовзі перші бандерольки поїдуть до вихованців міського дитячого будинку. Зараз ми збираємо ці всі бандерольки, будемо їх комплектувати, відсортуємо їх по віковій категорії. І перше, куди ми завітаємо з бандерольками, це буде дитячий міський будинок обласної ради, який знаходиться на Львівському шосе. Там дітки вже з нетерпінням чекають подаруночки. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.